Більш ніж на 3 години жителі Нової Одеси перекрили дорогу державного значення. 2 місяці медики не отримують зарплатню. Парадокс у тому, що гроші для виплат є, а от можливості видати їх людям немає. В чому причина та чим завершилася акція, розбиралася Марина Михайловська. З самого ранку в Новій Одесі неспокійно. Працівники місцевої районної лікарні родинами вийшли на акцію протесту. Кажуть, вже 2 місяці без зарплати. Терпець у людей увірвався. Перекрили дорогу, яка веде з півдня України на київську трасу. На місцевому рівні ми зверталися до районної ради, зверталися в обласну раду Миколаївську, зверталися в управління охорони здоров'я, зверталися в Кабінет міністрів, зверталися до президента. В основному нам пишуть договорки. В родині Валентина 2 маленьких дітей. Його дружина теж медик. Тож зарплатню не отримують обоє. Виживають завдяки допомозі батьків, які тримають господарство у селі. 2 дітей. За садик заплатіть, за школу заплатіть. Елементарно дітей зібрати на зиму, купити обувь, куртки. У нас на елементарні битові необхідності нету денег. Перекриття дороги організували одразу в 3 місцях, аби транспорт не зміг рушити в об'їзд. Близько 100 людей впродовж кількох годин ходили по пішохідному переходу. За цей час скопичилося чимало автівок та вантажівок. Водії іноді намагалися сперечатися з протестувальниками. Я дітей вожу, що я дуже стоячий, що перед ними ці швини, можу поняття. Я розумію, що вони бастують, або я при чому тут на? Я ж тоді солярку палець і їхню за свої гроші. Медики бідкаються. Новоодеська центральна районна лікарня і так зараз не у найкращому стані. Чимало фахівців через маленькі зарплати їдуть до обласного центру чи за кордон. Кожен день розчитуються по десятки чоловік, які уходять. Нас нема анестезіолога, нас нема нормального хірурга, нас скоро нікого не буде в больниці. Одні стіни. Голова Новоодеської райради Олександр Гриценко пояснив, ситуація дійсно складна, але на місцевому рівні її вирішити неможливо. Зараз у Новоодещини немає очільника. Попереднього звільнили ще в серпні. Таким чином в районі немає офіційної особи, яка б мала право підписувати документи. Кандидатура пройшла співбесіду в адміністрації президента. Людина погоджена адміністрацією президента. Документи незрозумілих мені причин не проходять Кабінет міністрів України. Близько опівдня дорогу звільнили, але медики зупинятися не збираються. Якщо гроші не виплатять, готові їхати до Києва. Ірина Розова, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Миколаївська область.